В Ужгородському міськрайонному суді яблуку ніде впасти. Громадські активісти, депутати міської ради, правоохоронці. Зібралася громада Ужгорода, аби почути рішення суду з приводу клопотання про обрання запобіжного заходу тримання під вартою мера Ужгорода. Ваша честь, значить, я своїми діями користувався виключно законом України про місцеве самоврядування і своїми посадовими обов'язками. Прокуратура області підозрює мера у розтраті майна в особливо великих розмірах та службовому підробленні документів під час реставрації архітектурної пам'ятки «Совине гніздо». Офіційно про підозру оголосили меру 29 серпня. В залі суду клопотали ще й про двохмісячний арешт мера. Використовуючи свій майновий стан, свої соціальні зв'язки та авторитет, може здійснювати вплив на свідків, в тому числі осіб, які перебувають в його безпосередньому підпорядкуванні, з метою спотворення, знищення або штучного створення доказів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, задля подальшого уникнення кримінальної відповідальності або з метою переховування від слідства. Андрій Бає підозрюється вчиненні кримінального правопорушення, яке відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України відноситься до корупційного, особливо тяжкого злочину. Ознайомили суд зі своїми доводами. Адвокати ж підозрюваного кажуть, докази не аргументовані, а позиція прокурора зазначена тільки на словах. Захист вважає, ознайомившись з матеріалами справи, що ці статті вони не є необґрунтованими і притягувати до відповідальності мера міста Ужгорода за ними не можна, оскільки жодних кримінально караних діянь в процесі виконання міжнародної угоди він не вчиняв. І в суді стороною захисту також було додано відповідну експертизу, яка вказує про відсутність будь-яких матеріальних збитків, які би були спричинені як державі, так і міській громаді. До сих пір грантова угода виконується, зауважень ніяких ні в жодної сторони немає. Прийшов на судове засідання і голова обласної адміністрації. Геннадій Москаль виступив у підтримку Богдана Андрієва та офіційно зазначив, готовий взяти мера на поруки. Я написав, що я попереджений і знаю, як юрист по освіті, за всі політичні, моральні і юридичні наслідки, які буду я нести, якщо взятий за мною на поруки не явиться до слідчого. Слідчий є тут, прокурор є тут, значить, і або не явиться до суду, значить, я за це у своєму письмовому написав, що я попереджений, що я буду притягнутий до відповідальності, якщо вам це відомо, мені це відомо. Суд заслухав усі сторони процесу та відправився у нарадчу кімнату. Тим часом Богдан Андрієв від коментарів на камеру відмовився, однак запевнив обидві сторони. На час слідства покидати місто не збирається. Шановні пане журналісти, я поки що зайнятий. Всі питання до адвоката. Дякую вам за те, що ви сьогодні були присутні на нашому засіданні. Ну а зрештою, минула година. Слідчим суддею постановлено ухвалу. Клопотання прокуратури задовольнити частково. Відтак до підозрюваного застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та з визначенням застави у розмірі 440 тисяч гривень. Заставу підозрюваний вніс того ж дня, а на офіційній сторінці міської ради з'явилася наступна інформація. Ужгородський міський голова Богдан Андрієв перебуває на роботі та продовжує виконання своїх обов'язків, покладених на нього законом України про місцеве самоврядування. В Україні Богдан Андрієв із учорашньою ухвалою Ужгородського міськрайонного суду не згоден. Своєї вини не визнає, оскільки його діями не було спричинено шкоди державним чи громадським інтересам, тому подаватиме апеляційну скаргу до апеляційного суду Закарпатської області. Нагадаємо, що в лютому поточного року до суду скеровано обвинувальний акт щодо засновника фірми та його інженера з технічного нагляду. Їх обвинувачують у привласненні та розтраті 6,5 мільйонів гривень коштів громади Ужгорода та грантових організацій, які були виділені на реконструкцію.